Вітаю усіх незламних. 21 грудня, 666-й день. Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Наші журналісти продовжують інформувати вас про події війни. Протягом минулої доби відбулося 99 бойових зіткнень. Під артилерійським вогнем опинилися близько 100 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. Внаслідок російських терористичних атак є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Вночі російські окупанти атакували 35 шахедами. Силами та засобами протиповітряної оборони 34 ударні БПЛА було знищено. Бойова робота тривала понад 7 годин. На Миколаївщині збили 13 шахедів. Про це повідомляє голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Уламками збитого безпілотника завдано руйнувань складському приміщенню агропідприємства. На місці виникла пожежа, постраждалих немає. Київщина. Вночі в одному з районів внаслідок влучання безпілотників у складську будівлю сталася руйнація конструкцій та виникла пожежа. Внаслідок ворожої атаки знищено складську будівлю, 2 легкових автомобілі та позашляховик. До гасіння залучали 7 одиниць техніки та 36 рятувальників без постраждалих. На Черкащині відмінусували 4 ворожих безпілотники. За попередньою інформацією, внаслідок падіння уламків є незначні наслідки. Пошкоджено кілька господарських споруд і дах житлового будинку. Найголовніше, люди не постраждали. Вчора ворог атакував Полтавщину. Під час повітряної тривоги уламки, ймовірно, ворожого БПЛА впали на житловий будинок у Миргородському районі, повідомляє очільник Полтавської ОВА Філіп Пронін. За попередньою інформацією, ніхто не постраждав. Вже вранці на місці працювала профільна комісія, яка фіксувала руйнування. Власники будинку отримують грошову допомогу. Російські війська вночі вдарили по Херсону. Серйозних руйнувань зазнало одне з відділень медичного закладу, повідомив голова Херсонської ОВА Олександр Прокудін. Прилетіло і по житловому будинку, у якому перебували люди. Лише дивом ніхто не постраждав. І сьогодні зранку росіяни обстріляли Нікополь на Дніпропетровщині з важкої артилерії. Внаслідок обстрілу загинули 2 жінки 60 та 46 років, поранено 86-річного чоловіка. Його рятувальники витягли з потрощеного будинку, постраждалого забрали до лікарні. До усього вищевказаного російські окупаційні війська обстріляли ТЕС у прифронтовій області. На щастя, минулося без постраждалих. Зазнало пошкоджень обладнання підприємства. Після припинення обстрілів енергетики розпочали ліквідацію наслідків. За останні 2 місяці це вже 9-та атака на прифронтову теплоелектростанцію. Остання відбулася 8 грудня. Сили оборони України за минулу добу ліквідували 1080 загарбників, збільшивши таким чином втрати у живій силі країни-агресора до 350270 осіб, повідомляє Генштаб. Також українські воїни спалили 14 ворожих танків, 31 бойову броньовану машину, 20 артилерійських систем, 4 РСЗВ, 1 крилату ракету, 48 одиниць автомобільної та 5 одиниць спеціальної техніки. Протягом найближчих хвилин говоримо про найважливіше з життя Кременчуцької громади. Дивіться наші випуски з понеділка по п'ятницю о 18 та о 20.40. Ми є в Інстаграмі, Телеграмі, у Фейсбуці та на Ютубі. Бережіть себе, слава Україні, героям слава! Здоров'я бажаю всім. Сьогодні я доповім про стан справ по Кременчуцькому району. Минула доба пройшла відносно спокійно. Всі підприємства інфраструктури Кременчуцького району працюють в штатному режимі. Розпочну традиційно з подій, які зафіксовані по Національній поліції України. За добу зафіксовано викликів стосовно осіб, які перебували у стані алкогольного сп'яніння. Це 3 особи. Складено адмінпротоколів за статтею 130 – 4 особи. Складено адмінпротоколів за домашнє насильство – це 3 особи. Що стосується подій, які зафіксовані по лінії ДСНС, на щастя, їх було за минулу добу лише 2 події. Одна по горішнім плавням – це підгорання їжі в одному з домогосподарств. І по Семенівці – це допомога спеціалізованим службам цивільного захисту. Це доступ до помешкання лікаря, аварійне відкривання дверей. Далі я хотів би, користуючись нагодою, рік закінчується, розповісти декілька слів про роботу наших структурних підрозділів, зокрема управління соціального захисту населення. Всі ви знаєте, що протягом року відбулося реформування, всі
субсидії і інші допомоги були перенаправлені до пенсійного фонду, і в нашому управлінні залишилося був створений відділ по роботі з ветеранами, який запрацює з 1 січня, і залишилася реєстрація і видача державних допомог. То хотів би сказати, що в порівнянні назвати цифри за 2022 рік і 2023. Значить, що стосується державних соціальних допомог, це кількість осіб і скільки нараховано допомоги по бувшим районам, які ввійшли в Кремінчуцький. Тобто Кремінчуцький район в межах старого району – це 1693 особи, отримувачі допомог, це на 47 мільйонів 293 тисячі. Семенівський бувший район – 1677 осіб, отримали 43 мільйони 39 тисяч. Глобинський бувший район – 3451 тисяча. Отримали 61 мільйон 152 тисячі 946 гривень. І бувший Козельчанський район – 1164 особи, отримали 32 мільйони 422 тисячі. Всього по Кремінчуцькому району за 2022 рік особи, які отримують державні соціальні допомоги, 7985 і отримали допомог на суму 183 мільйони 908 тисяч 875 гривень. Що в порівнянні з 2023 роком на 489 осіб менше в цьому році і отримали допомог відповідно менше на 376 тисяч. Що стосується внутрішньопереміщених осіб. Станом на 1 грудня 2023 року в Кремінчуцькому районі взято на облік 10 056 внутрішньопереміщених осіб. В розрізі по бувших районах Кремінчуцький район в минулих, скажімо так, кордонах 2339 осіб, Семенівський – 1886, Глобинський – 4460 осіб, Козельщанський – 1392 особи. Призначено допомогу на проживання 6292 внутрішньопереміщеним особам на загальну суму 251 мільйон 656 тисяч 866 гривень. Це, наголошую, це кошти державного бюджету. У Кременчуці горіла квартира у багатоповерхівці по вулиці Велика Набережна. Зайнялося на 8-му поверсі. Пожежу було ліквідовано до прибуття підрозділів рятувальників. Як повідомляє Кременчуцьке райуправління ДСНС, знищено електровимикач лічильника, пошкоджено і закопчено стіни та стелю на площі півквадратних метра. Зарплати працівників дитсадків за листопад розпочнуть фінансувати сьогодні. Про це повідомив міський голова Віталій Малецький. За його словами, 20 грудня місто погасило борг перед державою по військовому ПДФО. Як пояснювали раніше, саме через нього відбулася затримка нарахувань бюджетникам. Як обіцяють, після фінансування зарплати працівників дитсадків за листопад вже цієї п'ятниці перейдуть до авансів грудня. Благоустрій Кременчука купить самоскид за 3 мільйони 950 тисяч гривень, про що йдеться на сайті «Прозоро». Заявки приймають до 28 грудня. Зазначимо, під час презентації бюджету на поточний рік видатків на придбання спецтехніки для комунальних підприємств не передбачали. Кошти на придбання автобуса для перевезення учнів Кременчуцького спортивного ліцею виділить Полтавська обласна рада. На поточний рік було закладено 33 мільйони на придбання 11 автобусів для обласних закладів освіти, зокрема для двох спортивних ліцеїв – Кременчуцького і Полтавського. Але провівши тендери, які, прямо кажучи, не зіграли, і ознайомивши ситуацію, ми зрозуміли, що автобусів просто немає. Ми могли проводити тендери ще до сьогодні, і 33 мільйони у нас залишало. Тому в липні місяці прийнято було рішення, що ці кошти ми частково повернули в обласний бюджет, вони були спрямовані на інші поточні питання, а 8 мільйонів 800 тисяч ми спрямували на забезпечення функціонування нового створеного Полтавського ліцею Віталія Грицеєнка та поточного ремонту укриттів в тому ж ліцеї з посилово-військовою підготовкою, в спецшколі Лунківського та Центру науково-технічної творчості 200 Полтави. Ось і все питання. Я не знаю щодо бушного автобуса, погоджуюсь з вами, що, звичайно, краще новий, але судячи із ситуації, що в нас кошти державної субвенції на шкільні автобуси були використані не повністю, деякі області просто фізично не змогли
закупити ці шкільні автобуси. Тому що відверто будемо говорити, їх всіх виробляють Запорізька та Білий завод. Якщо у нас в цьому році був мільярд закладений гривень на 330 автобусів і придбали тільки 260, на наступний рік закладають 1,5 мільярда, тобто ще збільшиться кількість автобусів, але фактично ми маємо монополію, тобто монополію, перепрошую, виробника. Майже мільярд гривень виділять наступного року на розвиток лікарень Полтавщини. Про це повідомили на засіданні постійної комісії обласної ради з питань охорони здоров'я та соцзахисту. На заміну застарілого обладнання та ремонту в медзакладах спрямують 357 мільйонів гривень, а ще 617 мільйонів на інші потреби лікарень. Як зазначив директор обласного департаменту охорони здоров'я Віктор Лисак, наступного року регіон має отримати від держави сучасний лінійний прискорювач та ангіограф. Обладнання планують встановити в обласній лікарні та онкодиспансері. До цього у медзакладах проведуть капітальні ремонти. В Україні почала діяти нова послуга купівлі-продажу автомобілів у Дії. Можна оформити продаж лише легкового автомобіля, мотоцикла чи мопеда, який зареєстрований на водія. Ще з нюансів – транспортні засоби повинні бути без арештів та не перебувати у розшуку. А ще це має бути перший транспортний засіб, виставлений на продаж за рік, тобто за нього не потрібно сплачувати додатковий податок. Покупець може залишити номерні знаки попереднього власника, крім платних комбінацій. Електронним свідоцтвом про реєстрацію транспортного засобу можна скористатися лише у межах України. Для отримання пластикового варіанту потрібно звернутися до сервісного центру МВС або замовити його доставку Укрпоштою. Здоров'я бажаю всім присутнім. Сьогодні ми зібралися з приємною подією. Ми сьогодні вручаємо нагороди президента України та Міністерства оборони нашому бійцю, нашому герою-захиснику Бажану Олегу Миколайовичу. У 2013-2014 роках брав участь в Євромайдані «Афганська сотня». У 2014 році, 2018 проходив службу в АТО. Неодноразово заохочувався відзнаками Міністерства оборони України та Генерального штабу. У 2015 році нагороджений орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня. На початку 2018 року був звільнений з лав Збройних сил України за станом здоров'я у зв'язку з пораненням. У 2018-2022 роках активно займався громадською діяльністю в місті Кременчук. 24 лютого 2022 року прийшов до Кременчуцького РТЦК ТСП. За мобілізацією був призначений на посаду заступника командира з морально-психологічного забезпечення 45-го окремого стрілецького батальйону. Підрозділ виконував бойові завдання в 2022 році в Новобахмутівці та Олександрополі Донецької області. У 23-му році Авдіївка. Особисто приймав участь в ближніх боях на нулі, в одному з боїв отримав поранення. Згідно з указом президента України номер 513 від 24 серпня 2023 року за особисту мужність і самовіддані дії та героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної стійкості України, вірність військовій присязі нагороджується орденом Богдана Хмельницького 2-го ступеня. Також згідно наказу міністра оборони України номер 1214 від 13 вересня 2023 року за самовіддані дії в боях за територіальну цілісність і незалежність батьківщини нагороджується медаллю за поранення легке. Служу українському народу. Всі ми воюємо не заради нагород, а заради незалежності державного суверенітету нашої держави. Я хочу подякувати своє командування, хочу подякувати вище військове командування нашої держави за столь високі нагороди за мою службу. Також, користуючись нагодою, хочу звернутися до ухилянтів і об'яснити їм, що якщо орки, буряти будуть ходити по Кременчуку, будуть ходити по нашому Пентагону, будуть ходити по нашому парку, то грош ціна вам в цьому житті. Розумію, страшно, розумію, що старіщами неньку Україну, як зовнішній, так і внутрішній ворог, постійно гнобить. Цьому рано чи пізно должен прийти край. Зараз вже нема виходу, треба боронити свою країну, захищати. У кожного з вас є дружини, батьки, діти, онуки.
І ради цього треба боронити землю і ставати на захист батьківщини. Хочу, щоб брали приклад всіх безусів хлопців, які вперше, з перших днів війни пішли добровольцями на фронт, і які теж нічого не вміли, навіть не було строкової служби у них, але вони до сьогоднішнього дня воюють, захищають Авдіївку, захищають рідну землю. Воюють також дівчата, які не тільки знищують ворога дронами, але влучно стріляють з РПГ-7 і навіть вже не бояться мишей, яких там багато. Про наш підрозділ два слова. З перших днів війни це київський батальйон. Був створений як батальйон «Штурм» «Добробат» на базі ветеранів морської піхоти. Приймав участь в боях за Київ, за Чернігів. Потім в квітні 22-го року війшов в склад Збройних сил України і тримали оборону на Донбасі, в населених пунктах Новобахмутівка і Олександрополь. І зараз підрозділ виконує бойові завдання під населеним пунктом Авдіївка. Тут він проявив себе як найкраще зі своєї сторони і має кремезний характер, силу волю і духу. Дякую Богові, що у мене такий побратим, і мені довелося з ним пліч-о-пліч воювати. Побільше там таких би поруч було хлопців, як він, то я думаю, Україна переможе і так, і як вони раз поруч, то це буде ще бистріше. У Полтавській області внаслідок падіння уламків дрона напередодні без струму залишилась повітряна лінія на 35 кВт, що живить побутових споживачів. Про це повідомляє Міненерго. На ранок електропостачання вдалося відновити усі споживачі зі світлом. Генерації, яку виробляють українські електростанції, достатньо для покриття потреб абонентів. Законопроєкт про медичний канабіс прийнято парламентом у другому читанні. Він набуде чинності за півроку після опублікування. Законопроєкт регулює обіг канабісу лише у медичній, промисловій та науковій діяльності. Розповсюдження марихуани для рекреаційного споживання залишається злочином. Виробництво ліків жорстко контролюватимуться на всіх етапах. Препарати на основі медканабісу можна буде отримати тільки за електронним рецептом. На Полтавщині відстрілюють тварин у мисливських угіддях для регулювання чисельності популяції лисиці червоної. Вона – основний носій збудника вірусу сказу. Загалом в області мають відстріляти 619 таких тварин. У жовтні місяці 2023 року фахівцями Головного управління Держпродспоживслужби спільно з фахівцями Полтавської обласної державної лікарні ветеринарної медицини проведено пероральну імунізацію диких м'ясоїдних тварин проти сказу. Дані тварини являються основним розповсюджувачем захворювання сказу на визначених територіях лісових угідь області, а це понад 15 тисяч квадратних кілометрів, проведено ручне розкладання пероральної вакцини «Орівакс» виробництва ТОВ «Укрветпромпостач» місто Бровари, отримано за рахунок коштів державного бюджету. Фахівцями розкладено 388 тисяч доз вакцини. Відповідно до методичних рекомендацій, користувачі мисливських угідь надають необхідну кількість відстріляних лисиць для проведення лабораторного контролю за ефективністю здійснення пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин в Полтавській області. На свята кількість злочинних проникнень до житла зростає на 60-70%, застерігають в обласній поліції. Як показує практика, злочинці ретельно готуються, слідкують за господарями, вивчають їх графік роботи, перевіряють захист житла, кількість замків на вхідних дверях. Був зовсім недавно по Кременчугу, тільки господар вийшов і через 5 хвилин буквально злочинець проник в помешкання. Дане помешкання знаходилося під охороною поліції охорони. Наші хлопці поліцейські прибули за лічені хвилини і затримали зловмисника на місці скоєння злочину. При ньому були підручні їхні матеріали, те, що і ножі там були, що дало змогу затримати те, що наші хлопці дуже швидко прибули на місце злочину. Хотілося б звернути господарів майна на як
першим ділом це, звісно, вхідні двері. Щоб були надійні вхідні двері, бажано з двома замками. Далі, якщо це на перший поверх, то бажано, щоб були ролети. От. І ми, як поліцейські, рекомендуємо людям встановлювати на сьогоднішній день домофони, понятно, відділені домофони, але є відеоспостереження, яке дає змогу в реальному часі здійснювати відео, яке може приходити прямо вам на телефон, і ви з телефона можете спостерігати за своїм майном. От, і так як у нас було по Полтаві, що господар замітив, що одна й та сама людина підійшла раз до помешкання, другий раз до помешкання, звернувся до поліції охорони, теж ми встановили, до речі, йому новітні сучасні прилади охорони пожежної сигналізації, от що також на сьогоднішній день є надійним таким захистом помешкань громадян. У Градиській територіальній громаді питання встановлення новорічної ялинки вирішили показово. Спочатку провели голосування, а вже потім, за його результатами, почали встановлювати новорічне деревце. Відповідно до результатів голосування, 80% опитаних за встановлення, 20% проти. Відповідно до більшості ялинка ставиться, ось наш герб ЗСУ. Такі от, я скажу, такого герба я ніде не бачив, це наша креативна ідея. Синя-жовта гірлянда, іграшки також, які були, все. Олег Миколаївич Бондаренко відповідає за ілюмінацію, за встановлення, традиційно. Одні й ті самі люди роблять все те, що вже робилося кожен рік. Але такі ось справи. Наближаються зимові свята, і цьогоріч Україна вперше офіційно святкуватиме Різдво за новоюліанським календарем. З вересня 2023 року Православна Церква України повністю перейшла на новий календар. Відтак, неперехідні церковні свята посунулись на 13 днів уперед. І тепер завжди Різдво Христове в Україні відзначатимуть 25 грудня, разом з переважною частиною християнського світу. Слід зауважити, що 100 років тому наші пращури далекі, вони вже переходили на новоюліанський календар, бо в 1923 році патріарх Константинопольський Мелетій IV скликав православний синакс, тобто були представники помісних православних церков. І там завдяки трудам був такий професор сербський, він був математик і він був професор математики і астроном. Так от він подав розрахунки часу, виправивши оту астрономічну похибку, яка була в юліанському календарі. Юліанський календар відстає на 11 хвилин за кожен рік. І таким чином за 124, за 126 років збирається зайва доба. В 16 віці, коли був прийнятий григоріанський календар, відставання було 10 діб. На сьогоднішній день, на початок 20-го віку, вже відставання було 13 діб. І от там, на цьому православному синаксі, в 1923 році в Стамбулі, колишньому Константинополі, було прийнято рішення про перехід на оновлений новоюліанський календар. Оновлений юліанський календар. І всі православні церкви перейшли, і російська православна в тому числі. Але тоді наш народ, наша держава перебували під гнітом більшовицького пролетаріату. Ті тоталітаристи нищили всіх і все, будь-яку релігію. Тому люди і не відгукнулися належним чином на виправлення цієї математичної похибки. От коли ми дивимося історично, кажуть, люди не прийняли, людям просто не роз'яснили, бо нікому було роз'яснити. І тому патріарх Тихон у 1924 або 1925 роках, там є різні історичні довідки, вимушений був відмінити цей указ на території Російської Православної Церкви.
і вернутися в юліанський календар. Тобто спроба така була. Хоча у всі християни всього світу святкують Різдво Христове саме 25 грудня. Мені інколи здається, що складність була в тому, що з дитинства нам не роз'яснили, що 25 грудня Різдво Христове, ані 7 січня. І багато людей з дитинства звикли святкувати Різдво Христове 7 січня. Хоча історично і канонічно всі християни світу святкують Різдво Христове 25 грудня. Водночас при схваленні переходу на новий календар у ПЦУ зазначили, віряни, звісно, можуть відзначати Різдво та інші церковні свята як за юліанським, так і за новоюліанським календарем. Проте 7 січня вже не є офіційним державним святом. А ось за новим чи старим календарем планують відзначати свято Різдва у Кременчуці, ми запитали на вулицях міста. За новим? Скромненько. Як кажуть, зараз не той час, щоб до гучних було святкувань. В сімейному колі, спокійно. 25-го, я думаю. Поїдемо в село до батьків, відсвяткуємо. Різдво – це ж все таке сімейне свято. Святкуємо Різдво всією родиною вже за новим календарем. 25 грудня збираємося в колі, в родинному колі, куття, все як потрібно, все за традиціями. Ой, ви знаєте, зараз не до святок, війна йде. От коли вона закінчиться, от тоді ми по повній програмі. З 24 на 25. І 6 на 7 в родинному колі. Які зараз свята, якщо зараз війна? Задонатимо ЗСУ і вдома накриємо святковий стіл. Ну, 25-го. 25-го будемо, де? У кругу сім'ї посидіть, да. І все. У кругу, де? Я і так святкую. Різниці немає. Взагалі є родичі, які святкують 6 на 7, ну це по старим звичаям. То ми з ними святкуємо, а 24-25-го самі. Вдома, як зазвичай. Зараз війна, тому я не бачу сенсу кудись іти, дуже далеко. Дома посиділи, та й все. Напевно, за новим. Ми завжди з родиною святкуємо, плануємо не міняти своїх планів в сімейному кругу. І за новим, і за старим. Так, щоб бути відверто, бо я людина хрещена, і все ж таки мені важко змінити ці свята, дати. Але як буду з більшістю відсвяткую, святкувати все одно будемо скромно, без якихось там помпезностей, то в мене два свята зараз. Но в січні для мене більш для душі, для серця. Неважливо, коли ми будемо святкувати Різдво, головне, щоб було що святкувати. Було з ким святкувати. І взагалі, щоб врешті була перемога. Але до перемоги ще далеко, тому я вважаю, напевно, навіть нема чого святкувати. Тому я просто налью собі келих вина і пом'яну всіх загиблих. Прогноз погоди на телеканалі «Візит» п'ятниця 22 грудня. На півночі країни та у Києві небосхил буде у полоні хмар протягом всього дня. А також варто очікувати на дощ зі снігом. А термометр продемонструє цифри від 0 градусів вночі до 3 градусів тепла в день. У Львові на заході країни небо буде оповите хмарами протягом всієї п'ятниці. Після обіду розпочнеться дрібний дощ зі снігом. Температура повітря вночі становитиме 0 градусів, в день 3 градуси вище нуля. Щодо синоптичної картини на півдні країни, в Одесі цього дня пануватиме хмарна погода. У другій половині дня синоптики прогнозують дощ. Температура повітря коливатиметься від 2 до 6 градусів тепла. На сході країни у Харкові протягом дня очікується сіре небо, але без опадів. На температурних стовпчиках побачимо вночі мінус 1, в день плюс 4. Стосовно погоди у центрі країни у Полтаві. Небосхил також буде оповитим хмарами. Та ближче до вечора розпочнеться дощ. Вночі за вікном мінус 1, в день плюс 4.
П'ятниця 22 грудня принесе до нашого міста похмуру погоду. Тим не менш, щодо опадів та дрібний дощ спеціалісти передбачають лише ближче до вечора. В день нас очікує 5 градусів вище нуля, вночі стовпчик термометра опуститься до нульової позначки. Вітер південний з сильними поривами швидкістю до 10 метрів за секунду.